Я оголошую Юрчука Вадима законним чоловіком для Юрчук Надії. Ісус Христос сказав, теж саме підтвердив, що Бог поєднав, того людина нехай не розлучує. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вони попросили першими привітати, то ми надамо їм право. Kiss you goodnight and say I love you still, and we'll build this love from the ground up, the words of a man.